Яке місто обходиться без торгівлі? Миколаїв, хоча й молодий, завжди міг запропонувати розмаїття торгівельних точок та товарів в них. Дізнаємось, як розвивались у нас базари. Торгували тим, чим були багаті, у кам'яних лавках на Магістральній площі. Це сучасна Соборна площа. Та у грецьких рядах по вулиці Адміральській. А ось суто м'ясні лавки знаходились по вулиці Тавричній, де пролягає сучасна вулиця Шевченка. В кінці 19 століття сформувалась Базарна площа, коли Миколаїв став розвиватися як торговий і морський порт. Вона займала 6 кварталів між вулицями Херсонською, сучасний проспект Центральний, вулицею Привозною, зараз Дунаєва, вулицею Соборною і Глазенапівською, вулиця Декабристів. Але згодом місце Центрального базару змінилось. Як кажуть, всі дороги ведуть до Риму, а в Миколаєві всі дороги виходять на проспект Центральний. Тож не випадково саме тут розташований центральний ринок міста Миколаєва. Після Другої світової війни базарну площу забудували житловими будинками. З'явилось містечко Казка і обласний палац культури. Владою було вирішено перенести базарну площу у район Пісків. Так, біля вулиці Рюміна і з'явився центральний колхозний ринок міста Миколаєва. Дата його появи – 1960 рік. Фахівці кажуть, що архітектура його павільйонів чимось нагадує торгові ряди часів Київської Русі. Високі стелі, колони та прохолодний камінь зустрічає тут тих, хто бажає купити м'яса, сиру, овочів або солодощів. Знаменитий цей ринок і стихійною торгівлею. Скільки б не було заборон, щедрі бабусі завжди привезуть щось з власного подвір'я. До речі, ринки в Миколаєві часто густо і досі називають базарами. Це турецьке слово добре передає шум торгівлі, різнобарв'я товарів, людей та дзвін монет. І хоча зараз у кожному районі є свій базар, центральний ринок додає нашому місту неповторну атмосферу минулого.